Любі мої, усім доброго ранку. Я сподіваюся, світло всіх є, гарний настрій є. Покажіть мені. Супер. І ви в чудовому настрої, аби закінчувати правильно нашу супергеройську тиждень. Тож, давайте, мої любі, сьогодні розпочинати наш чудовий ранок. З нами Дмитро Вікторович, і будемо розпочинати нашу ранкову руханку. Доєднуйтесь і ведіть себе дуже чемно. Дмитро, доброго вам ранку, ми раді вас вітати. Доброго ранку! Привіт, привіт, привіт! Так, ну дивіться, по-перше, склянка води є. Випив, прибіг і готовий розпочинати руханку. Тож, стаємо в позицію. У нас сьогодні супергеройська руханка. Стаємо в позицію. Оп. Стали? Молодці! Все. Це ми так з вами, типу, привіталися. І так, піднімаємо руки. Тримаємо. Опускаємо донизу. Затрималась трішки внизу. Піднімаємо руки. Затрималися вверху. Молодці. Ну що ж, крокуємо. Лівай, лівай, один, два, три. Лівай, лівай, один, два, три. Можна обернутися. Окей. Тепер стрибок. Затрималися. Стоїмо. Тепер ручки замок і зробили такий випад. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Молодці. Продовжуємо крокувати. Стрибок. Затрималися. Намагаємося не впасти. Так. Знову ручки в замочок і робимо такий випад. Молодці. Поаплодували. Ви. Гарно, сподіваюсь, впорались. Ну, що ж. Продовжуємо. Наступна справа. І хлопок. Давайте так постоїмо. Молот Тора. Ту-дух. І знову. Затрималися. Молот Тора. Ту-дух. І ще разок. Оп. І просто наклоняємося. Окей. Так. Ну що ж, наступна вправа. Супергеройська. Черепашка. Руки за голову. І дивіться, як ми зараз робимо. Один, два. Один, два. Тільки веселіше. Поїхали. Намагаємося доторкнутися ліктем коліна. Молодці. Відновлюємо дихання. Окей, тепер дивіться. Наступне. Коли я говорю один, ми сідаємо. Коли я говорю два, ми стрибаємо назад.
Оп. Зрозуміли? І так. Один. Два. І підстрибнули. Один. Два. І підстрибнули. Один. Два. І підстрибнули. Молодці. Наступне. О, дивіться. Ми тільки беремо правий лікоть. Так. Далі, дивіться. Ручкою. За нього. І намагаємось його в сторону. В сторону. Ось так. Зафіксувалися в такому положенні. Так. Окей. Міняємо. Тепер лівий. І намагаємося ручкою відтиснути його максимально. Затрималися. Молодці. Так. Тепер ручки у нас рівнесенькі. Тримаємо. Намагаємося вирівняти грудну клітку. Щоб вона рівнесенька, рівнесенька була. От дивіться, бачите, як в мене? Вони взагалі як лінійка. Намагайтесь так, щоб у вас також так було. Знаю, що складно, але стоїмо. Ми ж з вами супер неймовірно сильні. Так, і ще трішки. Давайте, давайте, давайте. Ну, бачите. Напевно, планка простіша. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Три з половиною. Три з половиною. Зараз буде три. А ще не зараз. Три. Два. Один. Молодці. О, відчуваєте? Відчуваєте, як у вас? Тепер все болить. Але нічого страшного. Це так треба. Так, наступне. Давайте з вами трішки побоксуємо. Стоїмо з вами в позицію. Бачите? І так, дивіться. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. А тепер швидко. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І один, два, три. Молодці. Тепер супермен. Робимо вправу супермена. Бачите, я сьогодні також щось плигаю. Намагаємося стояти рівнесенько. Окей, а тепер ручку за голову. Молодці. Так. Міняємо. А зараз з вами спробуємо доторкнутися. Дивіться. Оп. До низу. Є. Я доторкнувся. Сподіваюсь, що і ви також. Так. Наступна вправа. Пам'ятаєте, так? Можна робити швидше. Можна... Так. Вийшло? Сподіваюсь, що так. Тоді, дивіться, зараз. На увагу. І так. Один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
А тепер швидко. Я навіть сам заплутався. І так, ще раз дивіться. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І тепер швидше. Молодці. Попадували. Ну що ж, наступне. Політаємо з вами. Тільки ручки у нас рівнесенькі. Летимо. Так. Тепер навпаки. Хтось може плисти, але рука має бути рівна. Молодці. Тепер дивіться. Одна ручка у нас тримає лікоть, а інша його тільки з протилежної сторони. Тобто ще раз дивіться. Оп, оп. Оця так тримає, а ця так тримає. Є. І так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер, дивіться, намагаємося за голову завести. Заводимо, заводимо, заводимо. Так. Максимально замили. І стоїмо. Намагаємось вирівняти свою спину. Молодці. Так, тепер дивіться, наступне. Зараз ми будемо працювати нашими лопатками. Тобто дивіться, що я роблю. Просто от таку вправу. Один, два, один, два. Максимально намагаюся себе виштовхнути вперед. От дивіться. Оп. Давайте ми зараз затримаємось ось в такому положенні. Так. Молодці. І ще раз. Стоїмо, стоїмо. Окей. Ну що ж, перевіряємо, у кого добре отримується, в кого, може, вже отрималось. До речі, напишіть в коментарі, цікаво, в кого не отрималось, а вже може так зробити. А якщо ускладнити, якщо ще отак стоїмо і підняти ніжку, переходимо з вами на такий наступний рівень. Тянемо носочок. Окей. Так, відпустили. Міняємо руку. Оп. У мене, до речі, наліво не так гарно виходить, як направо. Так. І також піднімаємо ножку. Окей. Є. Так. Далі робимо ножиці. Намагаємося розрізати повітря. Дивіться, коли ми їх розрівнюємо, у нас має бути також грудна клітка повністю вперед. Оп. Вперед. Оп.
Вперед. А тепер швиденько. А тепер дивіться, от, і схопилися. Схопилися, схопилися, схопилися. Схопилися. Далі. Відкриваємо ножиці. От, знову зараз закриємо. Закрили ножиці. Відкрили. Працюємо ножицями, працюємо. Ріжемо повітря, ріжемо. Закриваємось. Є. В такому положенні робимо колові оберти нашим тазом. Намагайтесь дуже глибоко прогнутися як в сторони, так і вперед, назад. Так, в протилежну сторону. Є, молодці. Так, наступно, дивіться. І так, пробуємо. Один, два. Один, два. Чик. Окей, а тепер дивіться, робимо те ж саме, тільки ручки, як граємо в волейбол, в такій позиції тримаємо і присідаємо і сидимо. Оп. Чик. Оп. Чик. Оп. Ухиляємось. Так, тепер стілець. Робимо стілець. Давайте зараз з вами трішки його ускладнимо. Ручки у нас рівнесенько. Ручки рівнесенько. І сідаємо. Давайте посидимо, відпочинемо. Ви ж хотіли відпочити? О! Так. Сідаємо, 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 сіли. І тепер зараз пригунці. Руки кладемо на колінки і починаємо. Плигаємо, плигаємо, не махлюємо. Окей. Так. Тепер дивіться. Нам зараз з вами потрібно буде вистрибнути дуже-дуже високо, як ви можете. І так, один, два, і можна себе навіть підштовхнути, дивіться. Оп, і хлопаємо. Так, сідаємо, сидимо. Три, чотири. Є, сідаємо. Знову вистрибуємо, і хлопок. Сідаємо. Так, тепер вже стрибати не будемо. Руки кладемо на підлогу. Далі намагаємось, якщо ви можете, на них стати, да, щоб у нас ніжка була в повітрі. Стаємо. Так, добре. Наступна позиція. Дотягуємося до носочка. Якщо ось тут але сильно не треба тягнути. Окей? Щоб ви собі нічого не пошкодили. Змінюємо ніжку. Так. Дотягуємося до носка.
Окей. Наступна вправа. Дивіться. Зараз ми з вами на підлогу попой ніхто не сідає. Будемо працювати над пресом. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Міняємо. Окей. Тепер дивіться. Біг в такому положенні. Тупотимо, тупотимо, тупотимо. Так, молодці. Тепер можна сісти. Сідаємо. Так, протилежно дивіться. Права рука до лівого коліна, ліва до правого. Ось так. Намагаємо себе як можна більше розтягнути. Так. Є. Далі. Наступна. Тільки різко не треба цього робити. Є. Тепер намагаємося назад, але так, щоб не впасти. Вперед. Збираємося. У м'ячик. А ну-ка, спробуйте максимально, максимально, максимально скрутити себе в клубочок. Скручуємо. Сидимо. Так, ще трішки. Окей, молодці. Так, тепер ось займаємо таку позицію. Зайняли, так? Дивіться, зараз у нас з вами буде наступне. Ми беремо, зараз подивлюсь так, щоб ми не бачили. І піднімаємо ніжку і тримаємо. Так, так маєте бачити. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Як Бетмен будемо летіти. Або Леді Баг. Хоча вона у нас не літає. Молодці. Тепер наступне. Ось така. У нас сьогодні будуть з вами різні планки. Намагаємося не впасти. Це головне. Окей. Робимо оберт. Стоїмо, стоїмо. Молодці. Круто. Так. Піднімаємося. Тепер дивіться. Наступне. Розминаємо коліна, так? Також робимо ними оберти. Протилежну сторону. Тепер стаємо в розтяжку. Давайте максимально, максимально, хто наскільки може. О. Так. Стаємо. Всі стали. Молодці. Так. Тепер дивіться. Просто з вами
помалесеньку опускаємося до підлоги. Опустилися і в такому положенні затрималися. Вам має бути нескладно. Так, піднімаємося, але в такому положенні залишаємося. У нас сьогодні з найскладнішого буде з вами ось це, тому що ми будемо так десь біля 3 хвилин стояти. Знову. Єдина умова – не змінюйте положення ніг. Знову наклоняємося. Намагаємося дістати до підлоги. Якщо не отримується, то хай буде ось так. Нічого страшного. У кого отримується, то дістали і стаємо. Зайчики, ніжки у вас мають бути рівними. Ніхто не згинає коліна. Так, Намагайтесь їх згинати. Якщо у вас не отримується, ну прям так, то так, на шпагат не треба сідати. Якщо хто може сісти, можете сідати. Якщо у вас ось це максимальне положення, тоді окей, хай це буде так. Але ви маєте бути зафіксовані в ньому певну кількість часу. В нашому випадку 3 хвилини. Щоб ми відчули нашу з вами розтяжку, тому що це важливо. Ну, почуйте, у вас сідниці мають бути напружені. Напружені сідниці, а ну? В мене напружені, а у вас? Сподіваюся, також. Так. Окей. І ще раз наклоняємося. І молодці. От тепер ви маєте відчути, як у вас все тягне. Тепер дивіться, останнє, да, що ми з вами зробимо. І тут буде головна задача, це, по-перше, робити чесно, не мухлювати. По-друге, беріть зараз для себе рівне місце, таке, щоб ми зараз, дивіться, у нас буде така вправа. Ми стоїмо, піднімаємо ніжку, закриваємо обов'язково очі, і ми будемо стояти. Будемо стояти, скільки у нас отримається. Я не знаю, скільки в мене вийде, та подивимося, скільки вийде у вас. Тільки єдине, треба робити чесно. Очі не відкриваємо, руки не опускаємо. Окей? Я буду стояти стільки, скільки в мене виходить. Так. Ну, що ж, починаємо. Можна стрибати, нічого страшного. Але головне – тримати рівнесенько руки і намагатися тягнути ніжку. Уявіть, що ви в космосі. Ви в команді Стражів Галактики, поруч з Грутом, з ракетою. І от вам треба оминати ті всі метеори в галактиці. Тільки очі закриваємо. Бачите, мені також складно. Або можливо, там якісь метеори оминаю. Так, молодці. Круто. Ну що ж, давайте послухаємо вас. Так, хто готовий що сказати? Микола Ткачов, привіт тобі. Я навіть не підтримував тільки що. Угу. Круто. Ось. Так, хто ще хоче сказати? Альонка, прошу. Хотіла запитати, ми будемо сьогодні на час планку держати? Пам'ятаєте, ми прошлий раз так робили? Так. Звичайно. Я думав, зараз поки будуть запитання задавати, я вам такі запропоную. А пам'ятаєте, ми з вами, ми якщо...
ми в банці 1 хвилину 15 секунд, так? Тобто, по 15 до... Так, Дмитре, ми перестали вас чути, у вас щось то вмикається, то вимикається мікрофончик. Так. А зараз? А зараз краще. О, ну бачите, це тільки за планку почали говорити одразу. Вимикається мікрофон, зв'язок поганий, погода також не дуже. Все погано, бачите, все, щоб не робити план. Так, ми з вами минулого разу стояли в планці 1 хвилина 15 секунд. Зараз ми будемо скільки? По 15 секунд продавати? Так, у нас вже ручки підняті є. Можна, будь ласка, якусь ручку? Мишаня, прошу. Так, Міш. Можна це взяти. Ага, в тебе маска. Ти сьогодні просто супергеройсько робиш руханку. Молодець, навіть маску вдягнув. Зараз ви поки відпочиваєте. Давайте так, що ми будемо з вами на рекордити. Зараз ще послухаємо, хто піднімає ручки, а всі інші поки відпочивають, тому що зараз стояти в планці і не в простій планці. Ось. А якщо що, буде супергеройська планка. У нас це взагалі 2 хвилини, але 2 хвилини це дуже-дуже це надпотужно. Ми з вами обов'язково спробуємо, але дивіться, у кого не отримується постояти 2 хвилини, той стоїть 1 хвилину і 30 секунд, намагається. Окей? Хто у нас ще ручки Альона? Альона, прошу. Я хотіла сказати, а давайте, якщо хтось не може, то буде 1 хвилина 30 секунд, а хто може, то 2 минути та 30 секунд. Ох ти! Альона підняла планку. Тобто у нас є супергеройська 2 хвилини планка, а є надгеройська, це 2 хвилини 30 секунд. Окей, спробуємо. Тоді у нас лишилося, у нас ще є ручки, давайте, у нас 1 хвилина, відпочиваємо хвилину і будемо планку розпочинати. Тому у кого які питання, 1 хвилинка є і будемо починати. Каріна, прошу. Я вмію вставати. Зайчику, в тебе проблеми зі звуком. Виключи, будь ласка, другий гаджет або виключи там звук. Гучність вимкни, будь ласка. Сем, можемо себе. А інші поки себе розглядають. Я вмію вставати на цей шпагат. Вау. Супер. Ну що, круто. Дмитро, ми готові. Всі приготувалися. Так, зайчики мої. Тоді стаємо, час пішов. Час пішов. У планці гарно стояти. Можна там, типу, анекдот якийсь розповісти. Треба було з собою взяти комікси. Зараз би стояв, щось вам читав. Так, народ, тримаємо попу рівно, бо хтось стоїть як піраміда, а хтось вже як пагорб. Тримаємось, тримаємось. А в нас залишилось 2 хвилини. Якщо що, всі питання до Альони. Я пропонував взагалі 1 хвилину і 30 секунд. Даруся Кузнєцова, молодець, зайчику, тримайся. Микола Ткачов, також тримайся. Тепер розумієте, чому не можна їсти перед тим, як будете займатися руханкою? Тому що зараз всі, хто дуже багато покушав в разі, йому буде складно. Так, а в нас залишилося ще стояти 1 хвилина і 30 секунд. Мішаня. А ти супергеройську маску вдів, але планку не робиш. Ми ж все бачимо. Тепер дивіться, у нас зараз ми простояли 1 хвилину 30 секунд, тому кому вже складно, молодці. Можете просто спостерігати, тому що зараз іде супергеройська планка. Це ми доходимо до 2 хвилин. Уявіть такі, опі, Дмитро Вікторович, все, не можу. Дмитро Вікторович, тримайся ще трохи, 30 секунд.
От, так, у нас є 2 хвилини, ми пройшли. Всі супергерої вже можуть відпочивати. А зараз іде надзвичайна планка. 2 хвилини 30 секунд. Так, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Юху! Ура! Дивіться, ну просто бомбезно, в планці так. Можете собі занотувати. В планці простоїти, хто зміг простоїти. Дмитро, я вам скажу, Альона до сих пір тримається. Альон, вибач, я не бачу, я просто бачу тільки себе. Тому питання, тому я б, напевно, ще протримався, але, на жаль, але, знову-таки, дивіться, якщо у вас не отрималось постояти, у когось там менше хвилини, хтось може, у когось, хтось стояв ось або так стояв, нічого страшного. Тобто, кожного разу, коли ми будемо з вами це тренувати, у нас буде отримуватися краще. Тому що планка – це наш з вами прес. Тобто, щоб у нас був прес, обов'язково треба стояти в планці і тримати її. У нас є також зворотня планка – це коли ми стоїмо ось так. Тільки ми максимально себе не ось так, а максимально ми намагаємося себе вирівняти. І стоїмо ось таким чином. Ми з вами наступного разу спробуємо ось так стояти, і ви потім скажете, як вам складніше ось таким чином стояти, чи так, як ми зазвичай стоїмо. Так, у нас є ручки підняті, це, напевно, стосується планки. Прошу. Златка, прошу. Я хотіла сказати, я протрималася 2 хвилини і 1 мілісекунда. Круто. Це дуже крутий результат. От чесно, не всі дорослі протримуються навіть більше, ніж 1 хвилину. От чесно говорю. Але знову-таки це не привід іти до батьків і говорити, а давайте ставайте в планку. Ні, дивіться, обов'язково треба тренуватися. Я, наприклад, в планці стою, тому мені не складно постояти 1 хвилину, 2 хвилини. Тому не знущайтеся над дорослими. Так, і ще 2 ручки. Альона, прошу, швиденько. А я не рахувала, скільки я стояла. 3 хвилини стояла майже. Каріна, прошу. Ух ти. Я, мабуть, стояла десь 3 хвилини рівно. Так, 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 дівчата, ви супер, ви молодці. Угу. Все, тепер наступного разу буду стояти, я так і почну. Скажу, всі стоїмо 1 хвилину. Альона стоїть 2 хвилини 30 секунд, а я буду спеціально 3 хвилини триматись. Це виклик, Дмитро Вікторович. Ну, гарно такий челендж. Тому я сподіваюсь, ніхто про наш водяний челендж не забув, а то я дивлюсь, що не дуже активно почали вранці писати, а я ж спостерігаю, хто у нас там, який челендж, да? хто попереду, хто позаду, хто забув випити, а хто потім вночі пише ввечері, да, що я там супер-пупер, майже бутилку випив, але це неправильно. Так, треба поступово. І, Кирюша, прошу, твоя ручка. Я тільки сьогодні вранці не випив. А так все. Провалив. Ну, можна почати знову. Дивіться, так, також важливий момент, що якщо ви забули, ну, всяке буває, тим паче у нас зараз святкові дні, да, або просто ви прокинулись і вам одразу таку вкусняшку принесли, ви почали їсти, а потім зрозуміло, що вже воду не хочеться пити, руханку також не хочеться пити. Ось мені ще запізнюється. У нас, напевно, буде такий окремий розділ для тих, хто запізнюється, ми з ними будемо в планці трішки більше стояти. Ну, типу, вони ж руханку з нами 20 хвилин не робили. А тому ми трішки більше в планці постоїмо. Ні, ну а що? Я дякую вам сьогодні за увагу. З новорічними святами вас!
Слухайтеся батьків, і хай у вас все буде добре. Дуже дякуємо, Дмитро, що допомогли нам прокинутися, а ви, мої сонечки, будемо чекати вас на наступних заняттях. Всіх обожнюю, цілую, люблю, обіймаю. Всім па-па і гарного дня!